В Маріуполі знову чули вибухи. Диверсанти бойовиків намагалися проникнути у місто, а перед цим розвідали територію безпілотниками. Про це повідомляють у штабі оборони Маріуполя. Увійти у місто терористи планували зі сходу, минаючи блокпости. Та бійці Азова їх помітили і після кількох попереджувальних пострілів денерівські розвідники відступили. Українська армія діє виключно в рамках мінських договорівностей. И открывает прицельный огонь только в ответ и исключительно по огневым позициям противника. По данным штаба АТО, в городе Мариуполе имеются все силы и средства для отражения возможных атак со стороны противника.